коли Віталік розповідав про той момент, коли він зрозумів, що він дійсно тебе кохає, він сказав, що ти пахла молоком і яблуками. Ти це накопала. Чого тільки не знає Єва Бажина. Оль, а як у тебе було це? Коли оця ситуація, яка сталася з цим молоком, з цими яблуками, тобто ти бігла від дому до театру, була маленька Тоня, тобі потрібно було її готувати. Скажи, чому ти не дозволила собі в той час, Оля, ну хоча б трішечки дозволити собі бути мамою, просто жінкою. От якась постійна у тебе така динаміка, що мені здається, тому немає чоловіка, щоб ми могли сказати, що от цей чоловік такий самий яскравий, як Сумська. З приводу ароматів молока і яблук. Ну, чому так асоціював Віталік? Я годувала грудьми, коли ми були на репетиціях і бігала між репетиціями, знаєш, ганяла. І погодую, все там зроблю, наварю їсти і біжу на репетицію. І от до сих пір він пам'ятає той період, що дійсно молоко прибувало, і отак от все, знаєш, на видноті. І він каже, що я такого не бачив, шаленів від цих емоцій. І, звичайно, закохався. А тоді, коли, власне, все сталося, ти питаєш мене про той ритм, чому так все? Чому, скажімо, я не відмовилась від ролі і не залишалась вдома? Я б ніколи цього не зробила і не раджу жінкам. Якщо ви можете поєднувати, у вас є помічники, мама, няня, на яку можна покластися, ідіть вперед, не зупиняйтеся. Тому що сьогодні жінки дуже впевнено крокують і можуть оволодіти і професією бізнес-вумен, і виховувати дітей, народжувати, вагітніти, бути на роботі, і до останнього сидіти з цим животиком, бігати. І це є абсолютно нормально. Ти знаєш, от я б скніла без ролі. Я б втратила крила. Я народила, коли мені було 23, тоді вже 24 виповнилося. І вдруг головна роль в такій виставі, мюзикл Бернстайна. Та ти що? Ну це є таке щастя. Як це я втрачу такий шанс? Та ніколи в житті. Я зіграла роль і знайшла іншого чоловіка. Ти уявляєш собі? Це театральне життя, Що воно інше. стосується от власне такого неможливого, от поєднання неможливого, яке є в моєму житті, мабуть, що я неправильно живу. І цей ритм ніколи не зрозуміти простим жінкам. Тому що, знаєш, осягнути все неможливо. Так, мені багато чого не вистачає. Мені не вистачає пресаташе, агента, домробітниці, яка б мене задовольнила, тому що мене все дратує. І так далі, і тому подібне. Я, от, знаєш, прискіплива, якщо я хочу зробити це добре, я завжди роблю це сама. Це девіз мого життя. От і все. Я дивлюся, як сьогодні живе моя старша донька. Вона так само, вона обрала цю професію. Вона в божевільному ритмі, отак от крутиться і не здається. Не здається. Ні за яких обставин.